Комісія Міністерства юстиції за скарги Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника скасувала незаконну перереєстрацію комплексу споруд Свято-Успенської Почаївської лаври. Повідомили про це в самому Мін'юсті. За словами заступника міністра Олени Сукманової, члени профільної комісії дійшли висновку, що держреєстрацію права користування на комплекс споруд здійснили з порушенням вимог чинного законодавства. Нагадаю, Московському патріархату в оренду передали Успенський та Троїцький собори, монастирські келії, архієрейський будинок, дзвіниці та надбравний корпус 13 листопада терміном до 2052 року. Загалом йшлося про 7 тисяч квадратних метрів площі.